Під час рейду житомирський міський голова Володимир Дебой особисто взяв участь в облаштуванні зеленого скверу та посадці дерев на розі вулиць Шелушкова і Котовського. Я дякую всім житомирянам, які відгукнулись на моє запрошення прибрати наше місто разом. Ми працюємо вже в наступну суботу, в цю, що буде третій суботник. І всі служби міста над цим працюють. Сьогодні працюють і органи виконавчої влади, сьогодні працюють комунальні підприємства. Але завтра, в суботу, ми виходимо ще раз на третій безкоштовний суботник. Тому я запрошую всіх житомирян все ж таки зробити наше місто ще більш чистим. Очільник міста підкреслив, що необхідно створити всі умови для того, щоб у наведенні порядку могли взяти участь всі бажаючі громадяни та громадські організації. В Житомирі є багато міні-скверів, є багато місць для відпочинку людей серед багатоповерхівок. Вони були заплановані нашими батьками, але залишались занедбаними, понівеченими. І ми саме в цьому році програму якби озеленення Житомира і відродження таких площадок для відпочинку людей започатковуємо і будемо далі продовжувати. Особливу увагу міський голова розпорядився приділити облаштуванню меморіалів, пам'ятників, братських могил та інших місць поховань загиблих захисників вітчизни, особисто взявши участь у прибиранні військового кладовища на Смолянці, а ще ряду дитячих майданчиків у Житомирі. Звичайно, озеленення – це є дуже необхідно, тому що чим більше дерев, тим більше кислорода, тим буде. З яким настроєм сьогодні ви долучились до цих громадських робіт? Хорошим ранковим настроєм. Дуже добре, дуже гарно, щоб наше місто було містом, а не звалищем. Це треба робити кожен день, а не через місяць, раз в місяць або раз в рік, щоб наше місто цвіло. Завтра всі бажаючі можуть долучитись до загальноміського прибирання. Активну участь у загальноміському прибиранні брали і працівники в ЖРЕПу номер 1, який обслуговує 7 квадратних кілометрів території міста Житомира. Цього разу комунальники прибирали сквер на Мальованці. Ми вже працюємо не один день, працюємо, у нас місячник вже на протязі 3 неділь. І я скажу, що стільки убрано. Ну, наприклад, такі показники, як сотні кубів мусора, це не з контейнерів, це саме з парків, отаких скверів, якось ми бачимо, оце все позгрібали. І тут об'ява десь, я бачу, увага охороняється, сміття не викидувати, а все одно продовжується таке. Тому працювати необхідно, але додержати чистоти – це саме головне. Працювали співробітники першого ЖРЕПу із натхненням. Житомир – наше спільне місто, кажуть вони, а тому долучитися до прибирання мають усі. Я надію, що вулиці сьогодні стануть чистіші, сквери будуть чистіші, і наша адміністрація на чолі з начальником, також на чолі з головним бухгалтером і майстри прибрали цей сквер. І надіємося надальше, що люди, які проживають в цьому районі, будуть підтримувати цей порядок. Участь у загальноміській толоці в ЖРЕП номер 1 братиме і у наступні вихідні.